Всім привіт, друзі! Радий вас вітати. Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Ну і сьогодні настав, напевно, час, враховуючи, що вже п'ятий день нового року, поговорити про власне прогнози того, яким цей рік може бути. Ну, окрім того, що, звичайно, він буде вкрай важким і в ньому буде ще дуже багато випробувань для всіх нас. От, але тим не менше, давайте спробуємо зайнятися в певному сенсі прогностикою, не, скажімо так, арестовичівщиною в стилі 2-3 тижні і все буде ок. Ні, а реально спробую, скажімо так, зайнятися певним моделюванням ситуації, сценаристикою, от щось чимось так типу того. Ну, а мені здається, що в Україні не настільки багато людей, які дійсно могли би про це проговорити, і про якими варто було би про це власне подискутувати. Ну, а враховуючи, що ця людина вже встигла написати кілька ґрунтовних статей і матеріалів на цю тему, то напевно з ними точно про це поговоримо. Тому що це підприємець, викладач, публіцист, ну і взагалі достатньо відома медійна персона, пан Валерій Пекар. Добрий день, пане Валерійовичу, ви мене чуєте, бачите. Добрий день. Дякую дуже, що знайшли час вашому графіку. От, ну і я не буду брехати, ми ж з вами коли домовлялись про ефір, я ж кажу, що ви написали дві дуже круті статті, на основі яких, в принципі, можна спокійно побудувати бесіду, що я пропоную зробити. Власне, тому пропоную побудувати нашу бесіду так. Першу половину ми поговоримо про те, що, в принципі, очікує світ, а другу половину ми з вами поговоримо на основі другої вашої статті про те, якими наші є завдання, власне, для України на 2023 рік. Тому давайте зараз от якраз про ваші прогнози того, що буде в світі, і я думаю, що можна цілком, в принципі, йти по цій вашій статті, де ви просто берете всіх основних великих геополітичних гравців, ну, звичайно, включаючи Україну і Росію. І от, про так, скажімо, в плані бріфу такого, що нас очікує, можемо потім вийти на певні тенденції. Тому прошу, що ж буде, і вам слово. Дякую. Ну, якщо підтримати ваш трошки жартівливий початок, то я точно можу сказати, що не за 2-3, а десь за 3-4 тижні точно настане місяць лютий. І це означає, що десь за 7-8 настане вже весна. Так чи інакше, основне наповнення цього року, очевидно, для нас буде пов'язано з продовженням, і я дуже сподіваюся, завершенням війни. Чому продовженням? Тому що будь-які прогнозування того, що Росія дуже швидко впаде, вони, очевидно, не мають під собою підстав. Ми бачимо, що Росія здатна мобілізувати великі військові сили. Ми бачимо, що вона здатна триматися, навіть в умовах санкцій, тримати свою економіку. Ми бачимо, що Путін не здох поки що. Ну, може, це завтра вранці станеться, але немає підстав сподіватися, що це буде так дуже швидко. Водночас ми бачимо не тільки невразливості Росії, а і вразливості. І вразливості ми бачимо так само, з одного боку вони здатні мобілізувати величезну кількість людей, з іншого боку вони не здатні цих людей дати цим людям достатню кількість військової техніки, засобів зв'язку, комунікації, організації і так далі. З одного боку вони мають можливості тримати економіку на певному рівні і те, що ми називаємо глибинним народом, люди, які звикли жити, як казав Михайло Михайлович Жванецький, не жили добре, то не варто і починати. Які ніколи не жили добре, то для них, в принципі, в умовах санкцій все нормально. А пармезану вони і до того ніколи не бачили, так що заборонено пармезан, їх не стосується. Але водночас російські еліти розуміють уже, що вони втрачають все. Що вони втрачають не тільки майбутнє, а й минуле. Не тільки минуле, а й майбутнє, поясню. Вони втрачають зараз ті статки, які вони накопичили. Вони втрачають можливості користуватися цими статками, їздити за кордон, мати там нерухомість, вчити там дітей і так далі. Вони втрачають власне майбутнє, тому що майбутнього у путінського режиму абсолютно нема. І так само це стосується і озброєнь. Російський військово-промисловий комплекс здатний продовжувати виробляти озброєння, але не такі і не в тій кількості, які необхідні для того, щоб досягти рішучого перелому у війні. Це означає, що по суті на сьогоднішній день я не є військовим експертом, я не хотів би заходити на цю територію, бо тут є люди, які набагато краще знають, що відбувається, але з точки зору стратегічної, з точки зору організації військового протистояння двох армій, очевидно, що на сьогоднішній день стратегічна ініціатива на боці України. І Росія стратегічну ініціативу втратила. Водночас ми розуміємо, що війна йде не лише там. Головний і єдиний фронт війни – це там, де Збройні Сили України, але водночас в цій війні є ще кілька
важливих вимірів. Це вимір інформаційний, боротьба за свідомість українців, росіян, західних еліт. Це вимір дипломатичний, це вимір енергетичний, як ми тепер бачимо, це вимір економічний і багато інших. І очевидно, що в жодному з цих вимірів Росія не здатна на сьогоднішній день досягти рішучого успіху. Тобто, по суті, в усіх вимірах цієї багатовимірної війни ми вже припинили використовувати термін «гібридна війна», по суті, тому що всі війни 21-го сторіччя, будемо сподіватися, що таких великих і кривавих війн більше не буде в цьому сторіччі, але всі війни цього сторіччя, вони так чи інакше вже гібридні, тому що полем битви є не лише територія української держави, полем битви є свідомість кожного українця, кожної українки, кожного росіянина чи росіянки і кожної людини, яка ухвалює важливі рішення для себе в будь-якому куточку планети. Отже, так чи інакше, Росія продовжує воювати і на полі бою, і в інформаційному просторі, і в економічному, але вона в жодному з вимірів не може досягти якогось рішучого успіху. От, власне, а водночас я би ще підкреслив парочку інших речей. Я би підкреслив, що сама по собі ця війна, вона стала шоком для величезної кількості людей у світі. І українці не думали, що буде така велика війна. І багато хто, я пам'ятаю, як ми на початку лютого цього року, суб'єктивно це було, здається, пане Богдане, десь 3 роки тому, так? Навіть уже 10, я б сказав. Ми публікували, розробляли з психологами і з фахівцями по виживанню методички, як що робити сім'ям, як малому бізнесу бути в час війни, як дітей малих підготувати до надзвичайних ситуацій. І коли ми їх розповсюджували в першій половині лютого цього року, величезна кількість людей нас критикувала, говорила, що ви всієте паніку, не можна це робити, війни не буде і так далі, і так далі. І так само і на Заході думали, що така жорстока кривава війна вже не може бути в Європі. Ну, можливо, щось може бути десь там у віддалених континентах, в якихось там диких куточках планети. Але там, де центр цивілізації, там, де Європа, там таке вже неможливо. Mm-hmm. Всі думали, що ядерного шантажу вже нікого не буде. Всі думали, що порушення законів війни після 2 кривавих світових війн вже не може бути. Тому що вже всі країни підписали цілу низку конвенцій про те, щоб не порушувати закони війни. От. Ну і так далі. Всі жили своїм життям, якось виборсувалися після ковіду і думали, що буде все нормально. Тобто це був шок для величезної кількості людей, не лише в Україні, не лише на Заході, це був шок для величезної кількості російських еліт. Тому що навіть, як ми знаємо, члени, як ми бачимо по обличчях, власне, на відеозаписах, навіть для багатьох членів так званої Ради безпеки, так званої Російської Федерації, це було оголошення війни, було шоком. Так. От, і це викликало, власне, такий масштаб і така складність цієї війни, вона викликала у світі величезні зміни. Десь більше, десь менше. І от, власне, про ці зміни і варто поговорити, тому що 2023 рік буде не лише роком, коли російсько-українська війна, я й дуже сподіваюся, буде вже завершуватися, але принаймні, тому що, по суті, війна пройшла переламну точку, можна сказати, але друга половина війни, як ми знаємо, вона завжди довша, набагато довша, ніж перша. Я не буду робити ніяких передбачень, я не буду говорити ні про 2-3 тижні, ні про 2-3 роки, я буду говорити про власні відчуття, моє відчуття. Що все-таки цей рік буде роком нашої великої перемоги. А зараз ми ще розберемося, що таке перемога, пане Богдане. Це дуже важливе питання. Це не є очевидна річ для величезної кількості людей в Україні. І це зовсім не очевидно на сьогоднішній день для західних еліт. Отже, цей рік стане не тільки таким переламним роком на полі бою, а цей рік стане переламним роком в багатьох процесах, які відбуваються у світі. Тому що є такий закон футурології, я дозволю собі його зараз оголосити, будь-яка криза не ламає тих трендів, які спостерігалися до її початку, а тільки їх прискорює, а війна – це найбільша з усіх можливих криз, які можна собі уявити, і це означає, що війна не ламає тих трендів, які почалися до початку війни, а прискорює ці тренди, і ми зараз про це поговоримо, ми зараз це побачимо. Давайте почнемо з Росії. Очевидно, що доля війни вирішується на полі бою, і тут треба
скласти подяку, славу і хвалу Збройним силам України, але ключ до завершення війни, як нас вчить наука стратегії, знаходиться там же, де є ключ до розв'язання війни. Цю війну розв'язала Москва, і завершення війни станеться у Москві, а не на полі бою. Тому що навіть в той момент, коли Збройні сили України повністю звільнять останній квадратний метр української території, це буде величезна наша військова перемога, але це ще не буде остаточна перемога. І тому це не закінчить навіть бойові дії, мені здається. Це треба, щоб люди зрозуміли. Власне, у Кремлі залишається Путін, або якийсь наступник Путіна, там Путін 2.0, назвемо його, да? Залишаються яструби в російському керівництві, всі армійські генерали, генерали ФСБ і всі оці Пригожини, Кадирови і так далі. Залишається військово-промисловий комплекс, залишається отруйне телебачення і залишаються мільйони, а я б сказав десятки мільйонів росіян, які вірять цьому отруйному телебаченню. Це означає, що війна або буде продовжуватися негайно, або імперія візьме... Як ми знаємо з серіалу «Зоряні війни», імперія завжди наносить удар у відповідь. Так. Імперія завжди завдає удар у відповідь. Ми насправді це бачимо на прикладі першої і другої чеченських війн. Mm-hmm. Дивіться, або війна продовжиться негайно, або імперія візьме перепочинок, якийсь буде якась мирна угода, якесь перемир'я. По суті, це буде невеличкий перепочинок для Росії, для того, щоб накопичити сили, накопичити ракети, зброю, мобілізованих, навчити і знову вдарити, як це сталося між першою і другою чеченськими війнами. Нагадаю нашим слухачам і слухачкам, що Росія зазнала нищівної поразки в першій чеченській війні, підписала Хасавюрські угоди, які по суті були капітуляційними, але потім через кілька років повернулася і вже з великою силою знищила Чеченську Республіку Чкірію. Або це може статися так, що Росія принижена на ціле покоління, буде ціле покоління мріяти про відновлення зусиль з захоплення України, і так, як це ставалося між Першою і Другою світовими війнами. Велике приниження Німеччини і великі проблеми, які мав німецький народ між Першою і Другою світовими війнами, врешті призвели до перемоги нацистів і до розв'язання Другої світової війни. Отже, так чи інакше, якщо імперія збережеться, це означає, що війна неминуча, не хочеться ні продовження війни, і ще більше не хочеться того, щоб наші діти воювали через 25 років в наступній російсько-українській війні. А це означає, що перемога – це не звільнення української території. Угу. Я би дуже хотів, щоб українська влада це проголосила так, щоб це почув кожен українець і кожна українка. Звільнення всіх українських територій – це не остаточна перемога. Остаточна перемога – це тоді, коли Росія ніколи більше не загрожуватиме Україні. Ну, а так само Грузії, Молдові і іншим країнам, з якими вона межує. Як це може статися? Для того потрібні величезні політичні зміни в самій Росії. Очевидно, що Росія не може бути демократією, там демократії ніколи не було. Нагадаю, що у нас після розпаду Радянського Союзу в Україні було 7 конкурентних президентських виборів, в Росії – 0. Отже, питання, з якою ймовірністю в Україні наступні вибори будуть конкурентними, і з якою ймовірністю в Росії вони будуть конкурентними, очевидно, там немає такого потенціалу. Тільки ті, хто вірять в рожевих єдинорогів, можуть вірити, що в Росії якимось чином можлива демократія, що в Росії можливі якісь чесні вибори. Що таке чесні вибори? Це означає доступ до медіа, захист вуличних агітаторів від свавілля поліції, чесний підрахунок голосів і так далі. Такого в Росії бути всього не може. Навіть якщо ми припустимо, що рожеві поні, які живуть на Марсі, захоплять Росію для того, щоб провести там чесні вибори, то хто тоді переможе на цих виборах? Як каже російська соціологія, переможе та партія, яка запропонує ідеологію, що найбільш близька десятка мільйонів росіян. Mm-hmm. А саме ідеологія ресентименту, образи, помсти і реваншу. Тобто, по суті, якщо вважати нинішній російський режим фашистським, то, по суті, за цими фашистами прийдуть нацисти, які будуть тільки більш послідовні в своєму бажанні знищити Україну. І, як ми знаємо, зараз в Росії є великі соціальні групи, які мають своїх лідерів, які критикують, дуже сильно критикують Володимира Путіна за те, що він дуже ліберальний і за те, що він недостатньо мобілізовує російську державу, російський народ для знищення України. І вони хочуть його замінити на якогось менш ліберального і якогось більш послідовного політика, який буде цю важливу для них справу робити якісніше, ніж це робить Путін.
Ну, ми бачимо, що Путін не дуже якісно це робить, але це все одно при тому гине величезна кількість українських бійців і українських мирних українських громадян цивільних. Так. Отже, що станеться? Давайте тепер, власне, в цій системі координат подивимося на Росію, на Україну, на весь світ. Так чи інакше, Росія не є стійкою державою. І хоча ми бачимо там і телебачення, і військово-промисловий комплекс, і все таке, але ситуація буде стрімко погіршуватися, і комбінація військових поразок російської армії, економічних втрат, санкцій, неспроможності відновити військово-промисловий потенціал, збоїв адміністративної машини, яких величезна кількість, а головне протистояння елітних груп, які відчувають страх за своє майбутнє. Все це призведе до того, що внутрішні проблеми будуть поглинати увагу російського керівництва більше за зовнішні. І я сподіваюся, що це станеться уже наприкінці весни, на початку літа. Далі варіативність сценаріїв дуже велика. Кілька українських аналітичних центрів об'єднали свої зусилля для того, щоб прописати сценарії для Росії. Їх виявилося дуже багато, майже там 15, їх немає сенсу в форматі радіо розповідати, але всі вони впираються в два основних таких головних речища. Або це консолідація влади для продовження війни, або розвал Російської імперії, причому друге найбагато ймовірніше. І ми сподіваємося на друге, на розвал Російської імперії, на те, що він буде більш-менш контрольований. Чому? Поясню. Велика кількість українських громадян, як можна бачити в соціальних мережах, має дві точки зору на майбутнє Росії. Одні пишуть відгородитися, рів прокопати, запустити крокодилів, і рів з крокодилами нас врятує. Очевидно, я думаю, що всі зараз вже відчувають, що рів з крокодилами не рятує від ракет. Ракети прекрасно перелітають через крокодилів, і крокодили ракетам не заважають. По-друге, є точка зору, яку так само можна часто побачити в соцмережах. Це точка зору про хай вони там всі одне одного переб'ють. Це погана точка зору так само для України, тому що це означає, що ядерна зброя потрапляє в руки невідомо кого. А це наші проблеми, пане Валерію? Ну давайте про всій повазі. Так, тому що це означає, що одна з наступних ракет може спокійно нести ядерну зброю. Я розумію, але у нас Сполучені Штати, у них є доктрина Трумена, яка діє з 1945 року, яка, по ідеї, лежить в основі всіх геополітичних починань Сполучених Штатів Америки. Дивіться, пане Богдане, я би сказав так. Ми, українці, знаємо, що сподіватися на те, що є дорослий дядя, який все вирішить, якось зараз не дуже добре. Все. От тут ви мене вбили одразу одним аргументом. Все. Тому перше, що ми мусимо робити, це мусимо розуміти, що кривавий хаос в Росії, громадянська війна всіх проти всіх, це означає проблеми з ядерною зброєю, це означає проблеми з біженцями, від яких жодний рів з крокодилами не захистить, і так далі, і так далі. Наша мета – це мирний демонтаж Російської імперії, максимально мирний, він не буде швидкий. Так а як це можливо мирно? Ми з вами про це говорили. Це ж неможливо. Через парад суверенітетів, через проголошення незалежного Татарстану. А значить громадянська війна? Калмицьку А чому громадянська? Ви уявляєте, що Москва спокійно відпустить Татарстан? Слухайте, Москва буде займатися власними проблемами. Так і це і буде її головна проблема. В той момент, коли Москва буде займатися власним Татарстан, проголосить незалежність в той момент, коли відчує, що проблеми, які має Москва, вона багато більше, ніж вона може приділити увагу Татарстану. Може так. Згадайте просто 91-й рік. У мене настільна книга, це книга, яку я раджу всім нашим слухачам і слухачкам. Це книга видатного українського історика Сергія Плохія. «Остання імперія». Історія 1991 року, яка починається в січні 91-го року, коли Радянський Союз був могутньою державою з ядерною зброєю, потужною. Половина світу була, по суті, зоною впливу Радянського Союзу. І він був єдиною країною, яка могла сидіти за одним столом з Сполученими Штатами Америки. Далі був референдум за збереження Радянського Союзу, на якому всі проголосували за збереження. А далі був і вже наприкінці 91-го року, у грудні 91-го року, коли закінчується ця книга, вона із січня по грудень, лише за один рік, то вже Радянський Союз припинив існування, його президент був звільнений, і його прапор був спущений назавжди. І як політична одиниця, як політична реальність, він припинив повністю існування. Отже, таке можливо, тільки зараз це не буде одномоментно, так як воно було 91-го року, коли раз і з'явилося 15 республік. Зараз це буде важкий і тривалий процес. Але якщо, наприклад, Татарстан домовиться з Башкортостаном про основні принципи співжиття зараз завчасно, а я думаю, що вони це зроблять
то це означає, що війни громадянської не буде, а будуть нові держави. Отже, хто любить запам'ятовувати різнокольорові прапорці, у вас буде багато подарунків цього ще до кінця цього року. Mm-hmm. Да, забавно. Те, що стосується Росії. Найкращий сценарій – це контрольований демонтаж. Він не буде повністю мирним, але максимально мирним він може бути. І, скоріш за все, йтиметься не лише про національні республіки, а йтиметься про окремі регіони, в яких місцеві еліти, місцеві барони, олігархи і так далі будуть готові таким чином проголосити незалежність. Одне питання, пане Володимире, вибачте, що переб'ю. Останню річ хочу сказати, пане Богдане. Тому що імперія тримається на тому, що вона перерозподіляє гроші і тримає всіх у страху. Так. Коли страху стає менше, а грошей стає зовсім менше, то імперія, по суті, тримається по інерції. І люди раді триматися в імперії разом докупи, поки Москва, поки центр є центром стабільності, порядку і роздачі грошей, і безпеки. Коли він стає центром небезпеки, нестабільності, безпорядку і відсутності грошей, то імперія дуже швидко припиняє своє існування. Мені здається, найбільшою проблемою для оцього прекрасного сценарію, який обмалював пан Валерій, мирного демонтажу Російської імперії, можуть стати, власне, візії західних політиків на цю тему. От мені дуже цікаво, чи ви погоджуєтесь, чи ні з цією тезою. Пане Богдане, я з цим погоджуюся, скажу коротенько. Чому коротенько? Тому що мені хотілося б, щоб другу половину ми присвятили все-таки Україні, а не весь час про Росію говорили. Скажу коротенько, треба працювати над тим. Треба працювати, і це означає не тільки зусилля наших дипломатів, а й народну дипломатію, і багато зв'язки між університетами, інтелектуалами і так далі. Тобто тут буде, звичайно, великий діалог, і я би сказав, що не лише... Звичайно, Сполучені Штати Америки мають тут голос, а мають голос європейські країни, яким безпосередньо загрожує Російська імперія, мають голос азіатські країни, яким вона загрожує. Так що тут, так чи інакше, розумієте, всі прекрасно, всі мають картинку світу, як би світ виглядав, якби, не дай Боже, Україна зазнала поразки. Це був би жахливий світ, в якому авторитарні режими можуть робити все, що завгодно, і ніхто не є в безпеці. І слава Богу, що того не буде завдяки Збройним силам України. Але ніхто не розуміє картинки, яким може бути світ після перемоги України. От таку картинку Україна мусить намалювати і запропонувати світові. Очевидно, що це буде безпечний світ, в якому буде більше порядку, більше безпеки, менше голоду, тому що торгові маршрути, якими перевозити зерно, будуть в безпеці, менше зброї і так далі, але як цей світ буде виглядати, наше українське завдання – цю картинку запропонувати всій планеті. Давайте повернемося до України. І тут давайте. Я хотів би сказати, що, як відомо з класики комп'ютерних ігор, всім, хто нашим слухачам і слухачкам, хто колись грав, після перемоги над великим ворогом на 80-му рівні, герой зустрічається з найбільшим ворогом і з самим собою. Це стосується повною мірою України. Тому що після української перемоги ми зустрінемося із внутрішніми проблемами. І вони будуть для нас дуже великими. Ми матимемо повний букет смертельних викликів, яких достатньо для будь-якої слабшої, ніж Україна, держави, для будь-якого слабшого, ніж український народ, народу, для того, щоб впасти. Очевидно, ми не впадемо, але треба розуміти, як ми подолаємо ці виклики. І розруйновані міста, і розтрощену економіку, і височезний рівень бідності, і посттравматичний синдром всієї нації, і величезну кількість іммігрантів, які саме цього року будуть вирішувати, чи повертатися, чи ні. І, скоріш за все, їхнє рішення, ухвалене цього року, буде остаточним. І воно буде позитивним, якщо Україна переконає, що стала країна можливості, що тут можна дати освіту дітям, що тут можна знайти роботу, відкрити власний бізнес і так далі, і так далі. Ключові слова 23-го року для України, окрім слова «війна» і слова «перемога», ще два ключових слова, дуже пов'язаних одне з одним – реформи і гроші. Без реформ не дадуть грошей, без грошей не зробити реформ. І треба розуміти, що в українському президенту і в його особі українському народу аплодує весь світ, але нас це не має засліпити, нас ніхто не хоче бачити маленькою копією Росії або великою копією Угорщини, якому більше подобається, тобто країною з проблематичним верховенством права,
з монополізмом і так далі. Нас хочуть бачити і нас підтримують саме як борців за демократію проти авторитаризму. Якщо б ми були авторитарною країною, маленькою, яка бореться з великою авторитарною країною, по-перше, нас би не підтримували, по-друге, у нас би не було жодних шансів перемогти, тому що маленька копія Росії не може відборонитися від великої копії Росії, от, а тільки країна принципово іншого рівня розвитку, якою сьогодні є Україна, завдяки українському суспільству, поки що не завдяки українській державі, може перемогти в такій війні. Нас хочуть бачити, звичайно, ліберальну демократію з верховенством права. І приз дають не за перемогу, за перемогу приза нам не дадуть, давайте будемо відверті, нам приз дають за виконання домашнього завдання. У нас з цим величезні проблеми. Ми домашнє завдання принципово не виконуємо. І це означає, що наприкінці року, незалежно від того, чи вже ми отримаємо перемогу, чи, можливо, війна трошечки затягнеться, а я вірю в те, що ми отримаємо перемогу, але в будь-якому випадку, в усіх сценаріях, ближче до кінця цього року ми підійдемо до великої розвилки. Або реформи і гроші, або нема реформ і нема грошей. Я не знаю. Пане Валерію, вибачте, можна маленьке питання? Я от на секундочку вас переб'ю. Буквально на секунду. Я просто дуже боюся ситуації, коли, як би вам так пояснити, ну, скажімо так, діюча влада намагається вибудити, я так вам зараз без подробиць, систему так, щоб, скажімо так, до моменту кінця війни була забетонована чітка структура прийняття рішень по грубо кажучи, там, відбудові. Причому мова йде як від конкретної будівельної галузі, так і, в принципі, по системі прийняття рішень аж там до Конституційного суду. Коли по великому рахунку, ну, це можна назвати словом узурпація влади і так далі. Причому все це буде прикриватися дуже хорошими там словами, що під час війни треба єдиноначалля, швидко приймати рішення. Ну, і європейці теж, і американці будуть в певному сенсі впасти, тому що, ну, вони ж не можуть вже дозволити Україні програти. Значить, їм треба якось нам допомагати, і, ну, а які є варіанти? І от я дуже боюсь, от ви правильно сказали про Угорщину, Туреччину і так далі. А чи не буде запізно? От єдине питання. Дивіться, не хотів би страшних слів на кшталт узурпація, що щось таке. Я хотів би підкреслити, що з того боку не дурні сидять. Дай Бог. От припущення, що з того боку є, сидять дурники, які купляються на красиві слова, воно не ґрунтовано ні на чому. З того боку сидять дуже розумні, дуже сильні люди, які, до речі, відповідають перед своїми платниками податків за кожен цент, який вони нам дають. І те, що нам зараз покривають наші, платять наші військові рахунки, це не означає, що після війни ми отримаємо гроші на відновлення, бо це набагато інше, набагато більше суми. От саме так. Може статися так, що війна завершиться, нам закриють всі наші військові рахунки на поточні витрати, як закривають зараз. А потім, коли ми скажемо, а тепер давайте нам гроші на відновлення, нам скажуть, хлопці, дівчата, ви ж не зробили домашнього завдання, робіть. Давайте ви його будете робити. Mm-hmm. От. І я тут, звичайно, що тут є загроза, що наступні 10-15 років країна буде в руїнах, якщо ми на той час продемонструємо, що ми категорично не готові наше домашнє завдання виконувати. Отже, якщо говорити про наше завдання на цей рік, то, звичайно, я собі так виписав десь десяток, трошки більше завдань таких. Перше наше завдання, очевидно, це всіляко підтримувати Збройні Сили України матеріально і морально, і копійкою, і добрим словом, і всім чим таким, і молитвою, і всім чим можна, для того, щоб вони якомога швидше отримали великі військові перемоги, вийшли на кордони. А водночас нам треба підтримувати всі рухи всередині Російської імперії, які є нашими союзниками, які спрямовані на демонтаж Російської імперії. Це мусить бути наша стратегія. Деколонізація всіх пригноблених, свобода всіх пригноблених народів. Я хочу нагадати, пане Богдане, що ще з кінця 80-х років таке було польсько-литовське українське гасло «За нашу і вашу свободу». Так, хороше гасло. Всі ті народи, які сьогодні живуть в Росії, ми мусимо їх дуже добре розуміти, бо ми самі були такі сотні років. Українці так само сотні років були русифіковані, позбавлені культурних еліт, принижені, піддані геноциду, і гнані примусово на імперські загарбницькі війни, як тепер це відбувається з тими народами, про які ми говоримо. І ми мусимо їх з цього точки боку розуміти і бажати їм свободи. Я хочу сказати вам, пане Богдане, що я певен, що переважна більшість цих нових незалежних держав, які утворюються на тих теренах, матиме дуже хороші стосунки з Україною. Звичайно, що наше завдання – пояснити собі, передусім собі, і Заходу, і Сходу, неможливість подальшого існування імперії через те, що вона створює постійні загрози, і запустити процеси трансформації цієї імперії,
От. Це наші зовнішні задачі. А наше внутрішнє задача, завдання номер один, це так само разом з міжнародними донорами нарешті все-таки переконати українську владу зробити необхідні реформи для того, щоб не втратити два найважливіших шанси. Перший найважливіший шанс, про який ми вже говорили, це гроші на відбудову. І другий найважливіший шанс – це євроінтеграція. Я хочу нагадати, що є країни, які десятиліттями чекають у передпокої, і які не, фактично не мають, хоча вони мають статус кандидата, так як ми сьогодні маємо статус кандидата, але шансів на євроінтеграцію вони в найближчі кілька десятків років не мають зовсім. Ну це ви про Туреччину зараз, пане Валерію. І я би не хотів опинитися в цій компанії. Ну, знаєте, згадуючи той факт, що, ладно, ну не будемо зараз, окей, влазити в політичні моменти, але, ну, я не думаю. Я би не хотів влазити в політичні моменти, зараз тільки початок року, у всіх там може бути ще там такий трошки піднесений настрій через те, що все-таки... Збили 94 шахеди? Піднесений на... Ну, хіба що через це? Я би хотів сказати, що є сподівання, що нам вдасться, що українському громадянському суспільству вдасться переконати українську владу все-таки провести необхідні реформи, а це означає дати Україні шанс отримати статус члена Європейського Союзу. Передусім це величезні гроші. Це тут треба розуміти, що це величезні гроші, і це доступ до величезної маси напрацювань в різних сферах життя, які суттєво і швидко піднімають рівень якості життя для всіх. Ну і, звичайно, це гроші на відбудову. Ще раз наголошу, немає грошей на відбудову, не повернуться люди, які виїхали. Тому що люди не повертаються туди, де немає шкіл, де немає лікарень, де немає нічого. Це дуже важливий момент. Ми мусимо зробити домашнє завдання, провести реформи, отримати гроші на відбудову, отримати статус члена Європейського Союзу. Це не станеться цього року. Нам не дадуть членство в Євросоюзі цього року. І наступного теж не дадуть. Домашнє завдання, воно велике, да, розумієте? Але ми мусимо цього року зробити всі необхідні кроки. Знаєте, це, грубо кажучи, в 2023 класі є своє домашнє завдання, а в 2024 своє домашнє завдання. От ми мусимо кожного разу робити домашнє завдання і рухатися до того, щоб це все отримати. Очевидно, що нам треба перезапустити економіку. Станом на 1 січня цього року, нагадаю нашим слухачам і слухачкам, бо я вже про це постійно кажу, Україна посідала 130-те місце в світі за рейтингом економічної свободи. Давайте відверто, така країна з таким високою економічною свободою не має шансів на відновлення після війни ніяких. Абсолютно. Тому треба тут дуже сильно все поміняти. І слава Богу, що вже принципи нашої відбудови, вони фактично затверджені. Я би дуже коротенько по ним пробіжуся, тому що про це, мені здається, мало в українських медіа говориться. Є так звані принципи Лугано, які підписали майже три десятки різних урядів країн-партнерів України, міжнародних організацій. І, звичайно, український уряд так само підписав ці принципи. Перший принцип – це партнерство. Все, що робиться, буде робитися тільки в партнерстві. Але головний вирішальний голос, що саме робити, матиме все-таки Україна. Другий принцип – це фокус на реформи. Гроші в обмін на реформи, відбудова в обмін на реформи. Без реформ нічого не буде. Третій принцип – це прозорість і підзвітність. Це категоричний принцип, його пояснювати не треба, всі розуміють. Треба розуміти, що, ще раз підкреслю, за кожну копійку, за кожен цент, який дають Україні на відбудову, західні політики відповідатимуть, ну не тільки західні, східні політики, наприклад, японські політики, відповідатимуть перед своїми суспільствами. Бо Японія, до речі, також готова брати участь в відбудові України з достатньо великими сумами. Всі хочуть брати участь в успішних проєктах. Я про це трошки згодом скажу. Всі хочуть бути батьками перемоги, і ніхто не хоче бути батьком поразки. Четвертий принцип – це демократична участь і децентралізація. Що би не говорили про централізовані якісь фонди, агенції і так далі, принцип децентралізації наголошений, підписаний і узгоджений. Бо децентралізація, як ми бачимо, якраз і є однією з тих запорук сталості і стабільності, життєстійкості України в цій війні. Далі дуже важливо включити бізнес, український бізнес, у громадянське суспільство. І останні принципи, так само всім зрозумілі, це гендерна рівність і загалом рівність, інклюзивність і сталість, тобто в розумінні рішень, які не порушують стабільність довкілля. Це ті європейські принципи і міжнародні принципи, на яких все робиться, без них неможливо. Ну і, звичайно,
Дуже важливо для нас, для всіх, створити умови для того, щоб почали люди повертатися, я про це вже сказав. Український бренд буде дуже потужним протягом найближчих років, а це означає, що можна його використовувати для розвитку експорту, для залучення інвестицій і так далі, і так далі. І нам, звичайно, треба розвивати дипломатію, збільшувати число міжнародних союзників, тому що нас поки що мало розуміють на багатьох континентах. Якщо ви спитаєте, чому нас там мало розуміють, давайте спитаємо себе самих. Чи ми добре розуміємо їх? Чи ми розуміємо, що відбувається в М'янмі, що відбувається в Коста-Ріці, що відбувається в Нігерії або в Танзанії? Ми про це нічого не знаємо, і вони нічого не знають про нас. А нам потрібні союзники. І нам потрібні люди, які будуть купувати те, що ми виробляємо. Ну, союзник, пане Валерій, мені здається, це той, хто готовий за нас воювати. Це дуже важливо розуміти на майбутнє. Оце, до речі, мені здається, дуже важливо. Ніхто ніколи не готовий буде за нас воювати. Тоді у нас не буде союзників, пане Валерію, бо НАТО це, власне кажучи, є тут. Ні. Союзник це той, на кого можна спертися для досягнення своїх цілей. Ну, тут я з вами трошки не погоджуюсь, пане Валерію. Мені здається, що це найбільша проблема нашої міжнародної політики за 30 років. Якраз в тому і полягає, що ми дуже часто називали союзниками тих, я не кажу про Росію в жодному разі, просто ті країни, які, їх можна назвати партнерами, їх можна назвати дружніми країнами, дружні налаштовані. Але союзник – це той, хто, ну от вибачте, от я не знаю, ну, от союзник – це, вибачте, наприклад, Ізраїль і Америка, там, не знаю, Південна Корея і Америка, Японія і Америка, якщо ми це беремо, або все НАТО. Ну, якщо немає тої людини, яка скаже, якщо напад на тебе – це напад на мене, а напад на мене – це напад на тебе. Ну, це союзник. Чи ви не погоджуєтесь з такою постановкою питання? Я погоджуюся, я не хотів би сперечатися про терміни. Очевидно, що нам потрібна парасолька безпеки, тому що жодних економічних стрибків без парасольки безпеки в світовій історії невідомо. Але хто це буде, як це буде якийсь спеціальний міжнародний договір, це буде НАТО, але треба розуміти, що за нас передусім ми самі. Пам'ятаєте, як хто з великих британців казав, Дізраїлі. Дізраїлі, давай два союзники, армію, флот. От, власне, я би сказав так, єдиний союзник української держави – це український народ. А вже частиною українського народу є Збройні сили України і так далі, і так далі. Ну от, власне, якщо говорити про наші завдання, то вони десь приблизно такі. От вам, власне, є Україна в 23-му році. Процеси будуть продовжуватися, але ми мусимо чітко розуміти, що всі основні наші домашні завдання ми мусимо виконати цього року. І це є наше спільне завдання української влади, громадянського суспільства, українського національного бізнесу, наукових, аналітичних співтовариств і так далі, і так далі, і так далі. От, власне, ми з вами поговорили трошки про Росію і про Україну. Це те, що найбільше нас цікавить. Можемо ще буквально там ті 10 хвилин, що нас залишилося, трошечки пробігтися по світу і зрозуміти, що далі в світі буде. От ви прям читаєте мої думки, прошу. Я думаю, давайте розпочнемо з Америки, там Китай, Європа. Ну, а якщо вистачить... Якщо розпочати з Америки, то тут все дуже просто. Основне завдання для Америки на 2023 рік – це владнати якимось чином проблему республіканської партії. Там є трампісти і є помірковані республіканці. Партія хаоса, яких називають, наскільки я пам'ятаю. Я би сказав так. Ми бачимо зараз голосування в палаті за позицію спікера палати представників Конгресу США. Ми бачимо зараз, що трампістів лише 19 людей, і вони голосують за якихось своїх дуже дивних кандидатів. А водночас переважна більшість республіканської партії – це люди, які голосують за кандидатів консервативних. Консервативних в розумінні орієнтованих на політичну традицію, на інституції. Нагадаю, що республіканська партія все ж таки називається великою старою партією в Америці. От, власне, це означає, що там далі буде, яким чином це все владнати, що робити з тими виборцями, які готові голосувати тільки за крайні правих, за крайніх радикалів, таких як Трамп, яким чином їх утримати і загалом, що буде далі з Республіканською партією, кого вона висуне на наступні вибори. Тобто весь рік буде там всіх дуже сильно трусити для того, щоб нарешті владнати цю штуку. Я думаю, що вони це владнають. І тоді все те, що було включно з тим президентом, який уже свій каденція якого завершилася,
от я цю включно з президентом Трампом, все це буде вважатися таким короткостроковим минулим інцидентом, про який всі намагатимуться скоріше забути і про який ніхто не буде згадувати, хоча це найважливіший насправді етап в розвитку американської демократії, тому що таких викликів ніколи не було. Ну, наприклад, такого, щоб не могли обрати голову палати представників, такого не було ніколи, наскільки я розумію. От. В Америці продовжиться технологічний розвиток стрімкий, але всі будуть займатися політикою і безпекою, тому всім буде не до того. А от в Європі буде цікаво, тому що Європа прокинулася, і, як казав, багато європейських лідерів, починаючи з німецького канцлера Шольца, президента Штайнмаєра, голови дипломатичної служби Європейського Союзу Жозефа Борреля, почали говорити про дуже небезпечну подвійну залежність від дешевих російських енергоносіїв і дешевої китайської робочої сили. З першим якось розбираються. Я хочу сказати, що залежність по нафті, вугіллю від Росії на сьогоднішній день уже, і газу на сьогоднішній день в Німеччині уже нуль на даний момент. Тобто німці дуже рішучо провели реформу своєї енергетичної політики. Так. І тепер вони будуть думати, що робити тепер із дешевою робочою силою, тому що Китай все менш і менш надійний. Німецька промисловість давно знає, що з тим робити. Це називається індустрія 4.0. Ніколи не буде дешевим німецький робітник так, як китайський робітник. Але, якщо, грубо кажучи, в дуже спрощеному радіоформаті це описати, уявіть собі, що німецький дорогий робітник є бригадиром цілої бригади штучних інтелектів і роботів, і тоді собівартість німецької продукції може триматися в тих рамках, який світ готовий купувати. Тобто, в принципі, буде велика трансформація німецької промисловості. Звичайно, що це станеться не цього року, але ми побачимо ці процеси вже цього року. Ну, якщо будемо знати, куди дивитися. І загалом, якщо говорити про Європу, то ключова розтяжка, ключова розвилка для Європи пов'язана з Україною, і Європа це сьогодні добре розуміє. Чи зможе скористатися Європа українською перемогою і євроінтеграцією для власних цілей, для власної мети? Це залежить від того, як Європа нас сприймає, як проблему, яку треба вирішити, чи як можливість, яку треба використати. І як же вона їх нас сприймає, пане Валерій? А поки що ніяк. От поки що на це, да, поки що в ці діалоги поки що тільки починаються в Європі, і є на цей про це дуже різні точки зору. От, але оце німецьке слово Zeitenwende, яке використав вперше німецький канцлер Шольц в своїй промові, буквально, якщо я не помиляюся, 27-го буквально лютого, тобто через 3 дні після вторгнення, воно описує європейське ставлення до того, що відбувається. Великий поворот часу. Чи буде цей поворот часу, чи не буде повороту часу, залежить від того, хто в Європі візьме гору, чи прихильники великих змін, чи прихильники того, щоб повернутися все, як було назад. Тут, в тому числі, українська позиція дуже важлива, і тут мають працювати не лише українські дипломати, вони дуже добре працюють, а й тут мають працювати народна дипломатія, культурна дипломатія і величезна кількість тих людей, які сьогодні українців живуть, українок в Німеччині і так далі. Тобто тут купа роботи для всього українського суспільства. Повернутися, рухатися вперед або намагатися повернутися назад. Що буває з країною, яка намагається повернутися назад, ми знаємо. Достатньо подивитися на Росію. Вона хотіла повернутися назад. І от тепер вона створила величезні проблеми всьому світові. Вона вбила величезну кількість людей, зруйнувала величезну кількість міст. Все це тільки тому, що люди хочуть повернутися назад, бо не мають майбутнього і не хочуть рухатися вперед, бояться майбутнього, хочуть у минуле. От, от така от історія про Європу і Америку. Про Китай. Що сказати? Ще Китай, пане Валерію? Ну, в принципі... Це дуже важливо. Парочку хвилин. Китай стоїть на порозі економічної рецесії. Якщо вона буде дуже великою, то вона захопить весь світ. Я не хотів би всіх лякати, але є варіанти, про які китайська рецесія починає експортувати, хвилею прокочуватися по різних регіонах світу, бо китайська все-таки частка в світу економіці дуже велика. Але головне, Китай мали величезні управлінські проблеми. Оця політика нульового ковіду, в яку, я думаю, що наші слухачі, слухачки розуміють, про що йдеться. Всі країни світу мають політику мінімального ковіду, тобто це означає, щоб не перевантажити систему охорони здоров'я, а щоб людська популяція набула природного або штучного імунітету, або через вакцинацію, або через перехворіти в легкій формі і так далі. А Китай
дотримувався іншої політики, політики нульового ковіду, тобто, щоб ніхто ніколи не хворів. І це, звичайно, призвело до того, що люди імунітету не мають, і тепер у них є величезні проблеми, там крематорії працюють цілодобово, не встигають спалити трупи, і навіть не хочу лякати, значить, наших слухачів і слухачок тим, що в Китаї відбувається. Це означає, що китайське керівництво не впоралося з управлінням країною, і це означає, що або це керівництво якимось чином буде мінятися, я не дуже розумію, як це зробити при такій концентрації влади, яка там нині існує, або там будуть закручуватися надалі гайки. Так само я не розумію, як це зробити, тому що вперше після площі Тяньаньмэнь величезні натовпи людей протестують проти політики партії і уряду, наразі проти ковіду, проти обмежень. Або, можливо, Китай вирішить свої проблеми, взявши участь в поділі Росії, і таким чином за рахунок, ну, грубо кажучи, іншою проблемою перекинути всі ресурси на іншу проблему, таким чином вирішити першу. Подивимося, як це буде. Так само є розвилки. Хочу ще раз наголосити в ті останні хвилини, що у нас закінчується, що майбутнє завжди є багато варіантів. На жаль. На щастя. Я жартую, пане Валерій. На щастя. Тому що якщо майбутнє не є варіант, якщо ми визнаємо, що майбутнє не є багатоваріантним, якщо ми визнаємо, що майбутнє має лише один варіант, то це означає, що людина позбавлена свободи волі. А свобода волі у людини є. Принаймні, переважна більшість українців виросла в тих духовних традиціях різноманітних і релігійних традиціях, які стверджують, що свобода волі існує. Ну, в християнстві так, в Біблії написано, наприклад. Ну, багато різних духовних традицій, в яких свобода волі існує. І в тому числі і атеїстична духовна традиція так само наголошує на свободі волі, а не тільки релігійна. Так чи інакше, якщо є свобода волі, значить майбутнє є багатоваріантним. І ще одна річ важлива, який варіант майбутнього настане, залежить від нас. Від наших думок, від наших дій, від наших зусиль, від того, що ми робимо, що ми не робимо. І це тут я хочу повернути нас до наших завдань 2023 року, це забезпечити нашу перемогу, остаточну перемогу, демонтаж Російської імперії і деколонізацію, і виконання Україною домашніх завдань стосовно реформ, а значить отримання грошей на відбудову і отримання шансу на повноцінну успішну європейську інтеграцію. Останнє питання, пане Валерій, от вибачте, щоб дві хвилинки лишилося, але хочеться встигнути вас задати питання. Дивіться, останнім часом знову дуже широко почала розповсюджуватись, чомусь знову, це воно такими хвилями постійно йде, але от пішла думка про те, що нібито у України часу десь до літа, а далі нас змушуватимуть сідати і підписувати якісь там, типу, невигідні перемир'я з Росією. Я не знаю, чому ця тема знову сплила, може це російські консерви знову почали працювати в цьому темі. Що ви про це думаєте? Це реально чи не реально? Я вам скажу, чому це все сплила? Тому що російське керівництво дуже хоче зараз переговорів для отримання перепочинку. Так. Їм дуже потрібен перепочинок, грубо кажучи, щоб виробити якусь кількість ракет військової техніки, мобілізувати, підготувати якусь кількість вояків. От. Тому вони будуть говорити все, що завгодно. Ми знаходимося під величезним тиском російської пропаганди. Слава Богу, що українське суспільство виявилося достатньо стійким, хоча практично щодня я бачу, як чергові російські методички поширюють достатньо притомні люди, просто тому, що не перевіряють їх або не розуміють, куди це все веде. Так чи інакше, не може бути завершення війни в тому форматі, який не прийме українське суспільство. Зрозуміло. Це очевидна річ сьогодні для всього світу. Для всього світу. Безумовно. І ще одна важлива річ. Не може бути, війна не завершиться раніше, ніж у світових еліт виникне картинка, як виглядає післявоєнний світ. А, от дуже так. Важливий момент. Я скоріше боюся безкінечного продовження війни через те, що світ буде дуже важко і повільно складати собі картинку, яким же світ має бути після війни. Іран-Іракська війна, так? От. Ну, власне, але водночас я вірю в те, що Росія перенапружується і лусне, тому що там дуже багато внутрішніх протиріч. Таким чином, дуже важливо нам допомогти світові зрозуміти, що є новий світ, в якому Росія зазнала поразки, Україна перемогла. Я би сказав більше, в якому демократія перемогла,
а авторитаризм зазнав поразки, це дуже важлива річ. А для того нам передусім потрібно собі самим пояснити, що ж це за світ, в якому українська демократія перемогла російський авторитаризм. Це дуже цікавий світ, і він точно є кращим, безпечнішим за той, що був станом на ранок 24 лютого цього року. Отже, так чи інакше, пане Богдане, щоб завершити, не все, що ми проговорили з вами, станеться цього року, але воно почнеться цього року. Тобто є багато процесів, які сьогодні ми з вами згадали, які триватимуть роками, і ми не побачимо їх завершення цього року, але ми побачимо їх початок. Почув. Це означає, що у нас будуть дуже не тільки велике домашнє завдання, а ще й багато цікавих новин протягом цього року. Я завершу тим, що скажу, що три гігантські мегапроекти, проєкт відновлення України після перемоги, проєкт реконструкції імперії після деколонізації і проєкт перезавантаження європейської індустрії, щоб відв'язатися від дешевих енергоносіїв і дешевої робочої сили. Це три мегапроєкти, які за своїми масштабами навряд чи з чим можна порівняти за минулі 50 років. Ми, можливо, не всі три побачимо цього року, почнуться. Але початок їх ми побачимо, так. Але, скоріш за все, ми побачимо початок всіх трьох, і це буде дуже цікавий рік. Всім бажаю перемоги. Всім бажаю, щоб ви і ваші близькі цього року повернулися додому живі, здорові, неушкоджені. Як казав президент, це буде рік повернення. Це означає, що ми повернемося до себе в усіх сенсах цього слова. Дякую вам дуже, пане Валерій. Перепинить своє існування. Дай Бог. Дякую вам дуже за розмову. Це був Валерій Пекар, підприємець, бізнес-тренер, ну і багато хто ще, публіцист і візіонер, я би сказав. Дякую вам дуже за цей візіонерський ефір. Сподіваюсь, все це ми побачимо. Дякую вам, друзі, побачимось, почуємось.